Іза виступила так званим ініціатором об'єднання громад, надіслала запрошення на створення громади з центром Візі у Нанково, Кошелево та Липчу. Були обговорення і в Нанкові, і в Кошельові, і Липше. Липше відказалась, бо якби вона хотіла свій кош в себе об'єднати. Нанково на даний час сказало ні, дані ні, Кошельово сказало да. Ізянський сільський голова додає, громадське обговорення в Кошелеві продовжить, адже думку кожному потрібно почути, тим більше, що старше покоління там має певні сумніви. У нас було якби об'єднання з Кошельовим в колгозі. Колгоз був і Мічурин, то разом було Кошельово і Єза. І ці ще старі люди, які там працювали в колгозі, вони всі кажуть, досить ми працювали на Єзу, а ми тепер працювати не будемо. Але більш молоді люди, вони більш розуміються. Об'єднавшись, громади будуть мати рівні права, скеровані на власний розвиток. Однак центром повинна бути економічно спроможна громада. У Візі більш-менш є свій бюджет, досить непоганий, один з найбільших в районі, для співфінансування будь-яких проєктів. І тоді з тобою люди хочуть говорити. Якщо маєш співфінансування, якщо маєш депутатський корпус нормальний, який розуміється, що як робити, тоді легко робити. Щодо об'єднання із Схустом є певні нюанси. Скільки я вже 2 роки тут, до Схуста до нас не було ніяких ініціатив, нічого. Ніхто нам навіть не писав, то десь сказали, що десь було, але то може до мене. За 2 роки до мене ніяких ні письма не було від міського голови, нічого не було. Ми надіємося, що 2018 рік буде досить результативним у напрямку утворення об'єднаних територіальних громад. У нас є комісія, у нас є визначений рішенням сесії голова комісії із опрацювання, яким чином і в якій частині території утворювати об'єднані територіальні громади. Оця комісія засідає, і вони починають визначати ті пріоритетні напрямки із центрами утворення об'єднаних територіальних громад. У Хустському районі загалом йдеться поки що про 6 об'єднаних територіальних громад. Крім того, Хуст також розглядає питання про об'єднання з центром у себе. Район може 6 об'єднаних територіальних громад утворити по певним принципам, не відходячи від порядку, який був затверджений постановою Кабінету міністрів і пропозицій Міністерства регіонального розвитку. Чому? Тому що перший принцип – там є екстерриторіальність. Друге – це процес поступової передачі управління. Третє – це є фінансова незалежність. І четверте – це утворення відповідних меж тої чи іншої територіальної громади. Звичайно, для впровадження децентралізації, як і будь-якої іншої реформи в Україні, потрібен час. Поки що громади мають можливість об'єднуватися добровільно, та вже в наступному році терміну «добровільне об'єднання» може і не бути. Кожний населений пункт бачить, що саме у його селові повинен бути центр, бо це є стратегічне село. Ну, але є прописані і обов'язкові умови при визначенні тих чи інших критеріїв, де може бути центр тої чи іншої територіальної громади. Наразі лишається чекати кінцевого результату концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади.